хто? Тебе хто кликав у покої до владики? У нього невідкладні справи по розширенню держави. Это ж я, любимый Беркут! Я, Чирт! Я до Ірида прийшов! З вестію! А, це ти! Ну, вестіно! Ну, проходимо так. О, великий цар вселенной! Я прийшов, щоб откровенно розказати тобі новину про звезду і про дитину, то дітьом царям назвали і несуть їй все, що вкрали. В тібі, цар мій, із податків надо навести порядки. Як царем? Я цар єдиний всього світа й України. Мій народ, мої закони треба ввести в заборону. Розігнати, посадити, всіх дітей до 2 літ вбити. Я на днях вернувся з Сочі і їх бачити не хочу. О, великий цар, любимий, цар найліпший, цар єдиний. Може через катакімбу заложить в тій стайні бімбу? А мені все одно, Матон. Хочеш бомбу, а хочеш, вон, йолочку. Буде зроблено все точно. Підлітів накажем срочно. Беркут, слышиш царську волю? Отіскати дитину в полі. Удавіть врагов народа, в тих дитин, яким 2 года. Царю справ. Тут тобі якісь владики. Кажуть, йдуть царя вітати, щось йому подарувати. Несуть взятку. Це чудово. Їх прийму обов'язково. Я ж як батя для народу. Я за мир і за свободу. Я йду допомогляти з заходу гори вітати. Від людей своїх хвалитись і до Спаса помолитись. Я з земель, що над Дніпром. Тут і з миром, і добром несу я царю гостинці від центральних українців. За зарею ми йдемо, до містечку Віфлеєму, до спасителя народу я несу дари зі сходу. Що ж, щасливої дороги, я ж, на жаль, не маю змоги подарунок передати для святого немовляти. Навіть цар і його рідні зараз ж живуть дуже. Кровосісі, відпустіть! Що ви від мене хочете? Що ми хочемо? Нас вже досить! Ви вже обнагліли зовсім? Дітей бити серед ночі через йолку! Дивись в очі! Зачем ви украли у дітей кусочок щастя? У дітей з різних регіонів і областей! У наших беркутят зачем бросали яйця? А на вішки? На вішки! От ти, Кіро, долухалий, знаємо всі твої справи. А у нас сьогодні свято, не дамо його псувати. Цю державу обікрали, та невже вже помсти мало? Вилітайте геть з країни, більше не чіпай дитини! Ані спішити нас хоронити, ані шахай побіди поднімет. Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог родив нові закони, де вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, усміхніться. Пам'ятайте, вам на радість Бог дарує свою свято. Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, довгі літа дай вам, Боже. Дай вам, Боже, повна любові, кожній хаті, кожній слові. Пусть міняється все на краще, повні клуні, дай вам, Боже. Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, тихі. Вірте, правда переможе, много літа, дай вам Боже! Христос зарождає! Славіть Богу! Нова радість нам, яка не була!
наші генці України.